амбіціями медійних перемог почало працювати в Україні нове радіо – Радіо НВ. Перша українська загальнонаціональна радіостанція розмовного формату. Мовитиме радіо в 40 містах України, покриваючи всі обласні центри і найбільші райони. Головний акцент – новини, однак в ефірі буде лінійка неполітичних авторських програм про кіно, історію, їжу, психологію, музику. Радіо НВ уже в ефірі. Про наших колег Оксана Коваленко. Це Радіо НВ, дізнайся новину. А в нашій студії екс-заступник голови НБУ Олександр Савченко. Це нова радіостанція розмовного формату Радіо НВ. І сьогодні в неї день народження, перший ефір. Мовитимуть щодня з 7 до 22. Основний акцент на інформаційній картині дня. Що 20 хвилин – випуски новин. Ми хочемо остро і свободно говорити про все. Слухати і випуск новостей, і що відбувається, самі гарячі теми, різні мнення. Мені здається, це доволі унікальне пропозиція. Окрім новин, в ефірі будуть авторські розмовні програми про кіно, історію, їжу, психологію, футбол і жодної музики. Стати дискусійним майданчиком для людей, які хочуть і здатні думати. Ось головна мета амбітного колективу. Ми рахуємо привлечь к себе людей думаючих. Тих, хто дивиться не тільки новини, тих, хто розсуждає, тих, у кого розвито критичне мислення, хто готов спорити, ну, спорити аргументовано. Слухачам обіцяють, тут вони отримують інформацію не тільки від тих, хто так думає, а й від тих, хто знає. Радіостанція об'єднала відомих журналістів і ведучих. Ранкові ефіри вестиме лідер українського гурту «Тартак» Сашко Положинський. Серйозні змістовні розмови, а не просто прозважати публіку. Ми намагаємося не вести ефір в режимі монологу, а більше спілкуватися з нашими слухачами. І як уже показав сьогоднішній ефір, деякі з них дуже серйозно підготовлені по кожному питанню. Радіо НВ зазвучало сьогодні одразу в 40 містах України. Це всі обласні центри та найбільші райони. Почути можна на колишніх частотах радіо РФМ. А до кінця року планують запустити мовлення в окупованому Донбасі, згодом і в Криму. Будемо віщати Луганський і Донецький. Може бути, в цьому році, може, в наступному ми покроємо Северний Крим, якщо російські не заглушать. Оксана Коваленко, Ілля Кондратенко. Факти. ICTV.